В ефірі марафону «Мовець Інтер». Я Анастасія Даугла, і до вашої уваги новини, які маємо на п'яту вечора. Понад десяток пожеж спалахнули на Запоріжжі через російські обстріли. Вогонь охопив домівки місцевих жителів, горіла і суха трава на відкритих територіях. Полум'я приборкували рятувальники. Більше про ситуацію в області розповість Інна Гогой, вона з нами наживо. Інно, вітаю. Тож, що на тепер відомо про наслідки російських атак? Вітаю нас. Цієї доби під обстрілами перебували 11 населених пунктів області. Росіяни завдали по містах та селах майже 400 ударів, здебільшого били артилерією та безпілотниками. Під ворожим вогнем перебували Гуляйполе, Новоданилівка, Мала Такмачка, а також Степногірськ, Приморське, Плавні і решта прифронтових територій. І дійсно, як зазначають ДСНСники, внаслідок обстрілів на Запоріжжі спалахнула 11 пожеж і горіли житлові будинки, також господарчі споруди, автівки місцевих жителів. Горіла і суха трава, яку зараз вкрай складно гасити, оскільки на Запоріжжі зберігається надвелика і спекотна температура, а також для рятувальників існує ще й загроза повторних ударів. Вони працюють під і таким такою загрозою. Ну і власне у селі Плавні внаслідок обстрілів загорівся житловий будинок і постраждав там його власник. Чоловік отримав опіки, його доправили до лікарні, і зараз він перебуває під наглядом медиків. Щодо ситуації на фронті, за даними Генштабу, і саме на Оріхівському напрямку росіяни не полишають спроб витіснити силу оборони із займаних позицій. Зокрема, атакували в районі Малої Такмачки, але успіху ворог не мав. Ну, а на Гуляйпільському напрямку, як зазначають військові, наразі ситуація без суттєвих змін. Така інформація по Запорізькій області станом на зараз. І я передаю вам слово, Настя. Дякую, Інно. Про наслідки обстрілів росіянами Запорізької області розповіла моя колега Інна Гогой. Росіяни обстріляли Нікополь, як наслідок постраждали двоє людей. Про таке повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. 69-річна жінка зазнала ураження струмом. Наступила на обірваний ворожими снарядами дріт. Зараз вона у лікарні у важкому стані. У 70-річного чоловіка осколкові ушкодження. У місті понівечені житлові будинки та паркани. Одну людину поранено унаслідок нічних обстрілів росіянами Дніпропетровщини. Постраждала 67-річна жінка, жителька Криворізького району. Ворог атакував безпілотником, загорілася трава, пошкоджено два приватні будинки. Займання сталося і у Дніпровському районі. По ньому ворог ударив ракетою. Із Градів росіяни обстріляли Мирівську громаду. Понівечено 5 приватних осель, 7 господарських споруд та лінії електропередач. Дронами російська армія атакувала Нікополь. У місті зруйнована АЗС. Опівночі сили протиповітряної оборони знищили в області БПЛА «Розвідник» та крилату ракету. На Херсонщині під ворожий вогонь потрапив житель Білозерки, по якій окупанти вдарили близько 2 годин тому. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, 55-річного потерпілого ушпиталили змінно-вибуховою травмою. Наразі його дообстежують. Троє людей травмовані і у Нововоронцівці. Вони постраждали через атаку ворожих безпілотників. 5 людей вбили росіяни напередодні на Херсонщині, ще 9 поранили, серед них є дитина. За повідомленнями тамтешньої військової адміністрації, ворог обстріляв понад 20 населених пунктів регіону. Особливо прицільно окупанти били по житлових кварталах, пошкоджено 2 багатоповерхівки та 42 приватних будинки. Є також влучання в об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, зокрема у пункт незламності, навчальні заклади, медичну установу, адмінбудівлі та газогін. Також понівечено господарчу споруду, гаражі, приватні автівки. Рятувальники кажуть, в області ліквідували 25 пожеж. У цей час ворог завдавав повторних ударів, щоб перешкодити роботі вогнеборців. На Харківщині 3 потерпілих через ворожі обстріли Куп'янського району. За даними обласної прокуратури, опівдні окупанти накрили вогнем село Кругляківка. Пошкоджено багатоквартирний будинок, поранена 70-річна жінка. Сьогодні вранці загарбники обстріляли і сам Куп'янськ. Горіли складські приміщення цивільного підприємства площею 200 квадратних метрів. Учора ввечері росіяни також гатили по місту, поранені 2 літні жінки. Пошкоджені приватні домоволодіння. Попередньо по Куп'янську ворог цілив із РСЗВ.
До 25 зросло число постраждалих унаслідок обстрілів росіянами з села Буди Харківського району. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог скерував дві ракети «Іскандер» на район залізничного вокзалу. Двоє людей загинули – це начальник Харківського районного управління ДСНС Артем Костиря та поліцейський сектору реагування патрульної поліції Олексій Кощій. Серед травмованих – двоє дітей. Пошкоджені 26 житлових будинків, 9 адмінспоруд, 2 автівки, будівля вокзалу, залізничні колії. Загалом, за попередню добу, крім двох «Іскандерів», ворог випустив по Харківщині 53 керовані авіабомби, один FPV-дрон та один «Шахет». Шестеро людей загинули, ще 11 поранені унаслідок обстрілів росіянами Донеччини напередодні. Інформує обласна поліція. По регіону окупанти завдали майже 3,5 тисячі ударів. Дві авіабомби скинули на Новоочеретувате. Там зачепило 6 приватних обійсть, крамницю, електромережі. Так само двічі ударили розривними снарядами і по Костянтинопільському. 3 бомби російська армія спрямувала на Мирноград. Там зруйновані 70 приватних будинків, адмінбудівля, нежитлові приміщення, авто. Торецьк армія РФ обстрілювала з авіації. Є руйнування 3 багатоквартирних будинків, підприємства та заклади освіти. Успіхи окупантів на Харківському напрямку перебільшені. Захоплення кількох прикордонних сел Харківщини – це ІПСО росіян. Про це у нашому ефірі заявив офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії Віталій Литвин. Каже, нашим силам оборони вдалося зачистити селище Сотницьке, Козачок. Бійці дають гідну відсіч росіянам і поблизу інших населених пунктів, незважаючи на технічну перевагу у ворога. Противник проводить такі дії, розвідку боєм постійно проводить. Він відправляє одне відділення своєї піхоти, вони штурмують якусь позицію. Якщо вони впираються в професіоналізм наших піхотинців, і вони відсовуються і починають штурмувати вже інші ділянки. І на цьому напрямку, а саме в районі населеного пункту Липці, зараз по всій лінії розмежування противник дуже інтенсивно і в великій кількості використовує оперативно-тактичну авіацію. Підрозділ такі, як бригада гвардії наступу «Рубіж», 92-га бригада і бригада гвардії наступу «Харті», які дають професійну відсіч, знищують противника як FPV-дронами, артилерійськими системами. І на сили оборони України вони скидують багато-багато тонн керованих авіабомб, щоб просто знищити ці ротні, взводні, опорні пункти сил оборони України і просуватися далі. Але на даному етапі противник успіху там немає. Від 17 до 25 тисяч гривень – це сума штрафів для громадян, які не оновлять своїх військово-облікових даних до вівторка. Про таке попереджають у Міністерстві оборони України. Адже саме 16 липня завершується термін для надання персональної інформації військовозобов'язаними, резервістами та призовниками. За 2 місяці українці мали оновити місце проживання, номер телефону та електронну адресу. Ті, хто не зробив цього, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до 1 року з моменту його вчинення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно. Повноваження про накладання штрафів мають виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Додам, що усі військовозобов'язані можуть оновити свої дані у центрах надання адміністративних послуг, в електронному кабінеті, у додатку «Резерв Плюс», а також особисто у ТЦК. На Кіровоградщині люди з інвалідністю перевіряють соціальні заклади на доступність. Чи може туди потрапити людина на візку з паличкою чи незряча? Якщо знаходять перешкоди, просять місцеву владу та керівників закладів прибрати їх. Активісти робили таке і раніше, а зараз наголошують, такі бар'єри необхідно усувати ще й для ветеранів, які дістали поранення на фронті. Цього разу на доступність тестували селище Компаніївку разом з нашою знімальною групою. Thank you.
Пані Людмила перевіряє приміщення селищної ради у селищі Компаніївка на Кіровоградщині. Тут міститься також і місцевий ЦНАП. Доступність вичерпується пандусом на вході. Туалет недоступний прямо на мобільний груп населення. По-перше, ширина дверей. Ну, і тут навіть дорослі людини неможливо прийти в цей туалет. На черзі перевірка на безбар'єрність технікуму ветеринарної медицини. Тут немає пандуса, є тільки сходинки. За вузькі двері відсутні напрямні елементи для пересування незрячих. А під час повітряної тривоги потрапити в укриття складно й фізично здоровій людині. Усередині замість санвузла – відро. Це приміщення непридатне для маломобільних груп. Сирість, ну і ось подивіться стілець, де мають сидіти діти. А це вже місцеве управління соцзахисту. Тут є пандус на вході, але далі не проїхати ані людині на візочку, ані пройти незрячий. А тепер кабінет. Направляючих немає. Я зайшов от в будь-яке приміщення, і там, наприклад, хол. І я зразу починаю блукати. Наприклад, не знаю, де той самий туалет. Воно дуже тяжко, незручно. Тобто люди трошечки бояться незрячих людей, бо вони не знають, як саме перше допомогти. Це вони беруть, хапають за руку, там за локтя. Давайте ми вам поможемо. А як це зробити, вони не знають. Люди з інвалідністю тестують на доступність соціальні заклади в Кропивницькому та області в рамках проєкту «Долаємо бар'єри». Актуально стало воно завжди, а зараз воно вже болить, коли люди на війні приходять без кінцівок, але на Кіровоградщині мало що зроблено для людей з інвалідністю і для наших героїв, які прийшли з війни на візочках. Тому зараз це кричуще питання. Абсолютно, споруди не пристосовані для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли прийти і отримати певні послуги, отримати якісну доступну освіту. Розумієте, підхід, який у громаді створений, у нас невелика кількість людей з інвалідністю. Люди із обмеженими можливостями мають право, як звичайні люди, на освіту, на відпочинок, на отримання якісних різнобічних послуг. Як досягти безбар'єрності в цих закладах, свої рекомендації моніторингова група передає місцевій владі. Дякуємо, що ви до нас завітали, за те, що показали ці всі наші недоліки. Будемо намагатися їх виконувати. І всі ваші рекомендації будемо дослуховуватись до них. Повторну перевірку Компаніївки планують провести вже за півроку. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Спецкомісія американського конгресу викликає для свідчень голову таємної служби США Кімберлі Чітл через замах на екс-президента Дональда Трампа. Про це повідомило видання The Wall Street Journal і оприлюднило копію листа, у якому зазначено: наглядовий комітет Палати представників ініціював розслідування та заразом запрошує Чітл з'явитися добровільно у зазначену дату 22 липня. Раніше спікер Палати представників Майкл Джонсон заявив, що конгресмен також розслідував замах на Трампа. Долучитися запросять представників ФБР і Міністерства внутрішньої безпеки. Нагадаю, у Дональда Трампа стріляли під час його зустрічі з виборцями у штаті Пенсильванія. Політика поранили у вухо, стрільця ліквідували, також загинув один з глядачів. Поглиблюватиме співпрацю з Росією, готовий до діалогу з ЄС і виступає за мир для росіян і українців. Такі перші тези новообраного президента Ірану Масуда Пезешкіана, які він оприлюднив у власній англомовній колонці газети «Тегеран Таймс». Роз'яснюю, з Москвою і надалі зближатиметься. Зокрема, у рамках об'єднань БРІКС, ШОС і Євразійського економічного союзу. Водночас із нетерпінням чекає на поновлення діалогу з європейськими колегами, які, сподівається, вплинуть на позицію Сполучених Штатів, щоб ті пом'якшили санкції проти Ірану та поновили дію ядерної угоди. Нагадаю, Масуд Пезешкіан прийшов на заміну Ібрагіму Раїсі, який загинув у авіатрощі у травні.
Потужні лісові пожежі вирують у провінції Лабрадор на сході Канади. Вогонь поширюється блискавично на понад 50 метрів за хвилину. Через надмірну задимленість і надто інтенсивне горіння надзвичайники не можуть підняти в небо пожежні бомбардувальники. Із зони лиха вже вивели понад 9 тисяч людей, а суботнього ранку мер міста Лабрадор укотре закликала тих, хто лишився, якнайшвидше покинути небезпечні регіони. Чому зайнялося цього разу, невідомо. Припускають, що поширенню полум'я сприяють засуха та аномальна спека. Загалом у Канаді зафіксовано майже 600 лісових пожеж, із них понад 400 вийшли з-під контролю. До чого призведе замах на Трампа, планую розібрати з експертом Олександр Просяник. Він кермує марафоном наступну годину. Колего, ефір твій. Так, Настю, і про наслідки замаху на Трампа, і про західні винищувачі в українському небі поговоримо в цій годині. Менше, ніж за 2 хвилини.